Ще влітку 2017-го тисячі людей мали стати щасливими власниками квартир у цих багатоповерхівках. Але ключів досі ніхто так і не отримав. Будівництво не завершене, і на те, що його доведуть до розуму, принаймні найближчим часом, не дуже схоже. Жоден кран не ворушиться, активності будівельників також непомітно. Людмила – одна з тих, хто повірив забудовнику. Жінка вклала в омріяну квартиру понад 20 тисяч доларів, а зараз не те, що ключі отримати, навіть зайти на територію не може. Нас не пускають, не дивлячись на те, що весь час голова кооперативу Клацун Ярослав Миколайович говорить нам про те, що почекайте тиждень, почекайте два тижні, почекайте місяць, я ось добудую. На сьогоднішній момент, як ви бачите, на будівництві нікого немає. Люди фактично чергують під парк арканом недобудованого житлового комплексу. А нещодавно отримали новий шок. З майданчика посеред ночі фурами почали вивозити матеріали. Що накладні. Ви не знаєте, які документи перевозили, підписати, хто вивозили. Як просто взяли, вивозили. Інвестори у відчаї, молодь та пенсіонери, матері з малими дітьми на руках збираються у центрі Броварів і перекривають дорогу. Нас просто кинули. Да, доця каже, нам немає де жити тепер. Ні. Немає, котику. Хоч протестом і налаштували проти себе частину містян. Пропустіть автобус, ми опаздуємо на роботу. Але уваги місцевої влади таки домоглися. Поговорити із протестувальниками наважується секретар міськради. Каже, із проблемою і він сам, і мер міста знайомі дуже добре. Але вплинути на забудовника не можуть ніяк. Їх він ігнорує та водить за носа так само, як і інвесторів. Ну, що буде від того, що вони походять? І потрібно прийняти рішення. Якщо вони проведуть збори під протокол і вирішать, що вони готові розірвати договір, да, із Клацуном, подати на нього до суду. Ми будемо сприяти всіми можливостями їм в цьому. Ми на минулому засіданні разом із інвесторами прийняли рішення, і він пообіцяв, що він допустить до аудиту аудиторську компанію. Все, пожали руки, підписали договір. Він цього не зробив. Після того, як люди перекрили дорогу, скандальний забудовник нарешті погодився з ними зустрітися. Але від того, що він сказав, протестувальники ледве не зомліли. Виходить, робота на об'єкті стоїть, а винні в цьому самі ж інвестори, бо розганяють будівельників. Прийшли люди від вас і переговорили з нашими робочими. По поводу того, що вам тут не заплатять кошти, ви сюди йдіть. Мільйонних боргів, стверджує, теж немає. Але на брехні забудовника таки впіймали. Ярославенко, треба відходити. Дзвонився начальник Риму. Ви в п'ятницю сказали, перерахували 225 тисяч, включили вам електроенергію під чесне слово. Тільки що він перезвонив. Банк прийшов, ваших коштів нема. Кому ви платили? Інвестори хочуть, щоб багатоповерхівки завершив хтось інший. Але для цього нинішній забудовник повинен добровільно скласти свої повноваження. А він це робити відмовляється. Строки введення в експлуатацію посунули на осінь. Якщо новосілля не буде, люди знову перекриватимуть дороги.